Я знаю все про конкурси краси. Я сам тричі вигравав титул містера світу. Тож мої конкурсантки точно переможуть. Дівчатка, що це ви коїте? Викинь ноги ці калорії та не ганьби мене. Припиніть фільмувати. Що тут у нас? Чи все готово? Зачіска? Сукня? А що то пахне? Пахне їжею. Та звідки? Щось на столі? У такої, що це? Лише моя сумочка. В ній лежить моя косметика. Ну, гаразд. Не спізнюйся. Незабаром твій вихід. Наївний Джастін, цю сумочку виготовлено з двох коржів. Залишилося покласти всередину овочі. І мій смачний бургер готовий. Візьму його з собою, раптом зголоднію на подіумі. Куди ж сховати нашу їжу? Що ж вигадати? Є ідея. Декольте. Ось наша ідеальна схованка. Туди помістяться бургери. І мої цукерки в повітряних кульках. Дівчата, ви причудові. Джастіне, аго! Ми його загіпнотизували. Можемо проходити. О, яка цікава краватка. А це ідея. Стривайно, що тут у нас? Який яскравий аксесуар. Хвилинку. Ця краватка зі сиру? Знову шахраюєш, либонь Мелані? Іди, но. А я поки що з'їм свій новий чизбургер. Це моя найкраща сукня. Нова повітряна колекція. Щось тут не так. Бретельки трохи спущено. Нумо я поправлю. Що? Це ж збиті вершки. Яка підступність. Трясся. Тепер вони на мені. Зачекай, красуне. Нагадую, жодних солодощів. Покажи-но. Все чисто. Можемо йти на сцену. Зустрічайте мою найкращу модель. Це я її обрав. Оцініть мій смак. Краще я оціню смак своїх сережок. Які солодкі цукерки. Поталанило, що їх у мене дві. Що це я бачу? Смаколики замість прикрас. А на пупку також цукерка. Як підступно. Я вигадала ідеальну схованку. На моїй витонченій ніжці можна розташувати декілька шоколадних батончиків. Рондо, покажи-но. Нічого забороненого. Руки геть від моєї спідниці. Ронда вилітає на подіум летючою ходою. Трясся, Снікерс теж полетів. Варто було прив'язати його міцніше. Незручно вийшло. Капелюшок з рису, браслет та чокер з норі, сережки з лосося. Це буде найсмачніший конкурс краси. Ходімо, суші герлз. Привіт, Джастіне. Панянки? Доки журі не бачить, хутчіше зробимо собі суші. Смакота. Святе васабі, дівчатка. Що тут у нас? Чудова футболка. Рафаелю, ти щось відчув? У сумці? Що там? О, новий аромат Гуччі. Люблю цей запах. Проходь. Рафаелю, пахни. Фотосесії це так виснажує. Я вже зголодніла. Добре, хоч що замість каблучки у мене сховано соус, а замість логотипа картопелька фрі. Гуччі би сподобалося.
Привіт, мої шанувальники! Що це? Соус, либонь. Мелані! Трясця! Попалася! Стривайно! Я не маю з собою їжі, Джастіне. А це що? Це ж просто мої звичайнісінькі навушники. Дай роздивитися ближче. Прошу. Йой, поглянь, Белла Хадід. Де? Як вдало, що в Мелані хороший голос. Що це? Перешкоди? Мелані може наспівати будь-яку пісню. Джастін ні про що не здогадався. Чудовий трек-лист. Можеш іти собі. Мій смачний сир. Він зайняв перші місця у хіт-парадах. Рондо, купи нам ласощів. Це терміново. Гаразд, дівчата. Я вас зрозуміла. Скільки солодощів. Тут вистачить на всіх моделей. Тільки треба їх заховати. Куди ж? Є одне місце. Привіт, Рондо. То що, вийшло? Де ж солодощі? Привіт, дівчата. Ідіть за мною. Отакої. Привіт, Джастіне. Панянки? Ова, ти не дивися. В мене найкращі моделі в світі. Цьому образу чогось бракує. Потрібний пасок. Цей надто звичайний. Що я маю тут? О, жуйка. Ось із чого я зроблю собі пасок. Ні хао, жодного хао. Що це в тебе? Жуйка на поясі? Я все бачу. Хотіла мене обдурити. Ось, візьми жуйку. Тобі треба освіжити подих. Трясця, дякую. Хвилинку, пані, я мушу вас перевірити. Що в сумці? Тиша. Проходьте, будь ласка. Стояти. Що це у вас? У мене піктограма охорони. Це я мушу влаштувати тобі перевірку, друже. Покажи, ну, що ти приховуєш. Все чисто. Гаразд, ти можеш тут постояти. Морозиво? Дякую. Що ми маємо на вибір? Ось цей снікерс. Дякую. Підготовка до конкурсу та салямі – ідеальне поєднання. Дуже смачно. Трясця, запізнююся. Та в мене залишився найсмачніший шматочок салямі. Не хочу залишати його на самоті. Вигадала. Зроблю салямі циферблат. Де це ти вештаєшся, Рондо? Ми з Рафаелем хвилюємося. Ти ж, либонь, бачила, котра година. Хучіше на сцену. Що? Це була салямі. Конкурс краси – прибутковий бізнес. Не заважай мені, королево. І проходь на сцену. Джастін не здогадався, що в мене непроста корона. Вона виготовлена з вафельних ріжків. Можна попоїсти на сцені. Головне – не з'їсти всю корону. Вітаю! Ти стала міс світу! Це заслужена перемога! Молодець! Вітаю, моя переможниця! Ми разом заслужили на це! Дай на обійму свою міс світу! Це моя дівчинка! Що це? Шоколад? Ти заховала його в стрічці? Ти не гідна цієї корони, ласунко. Чи сподобалися наші методи пронести їжу на конкурс краси? Тоді пиши в коментарях, який із них ти використовуєш. І обов'язково підписуйся на наш канал. Став уподобайку цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на вухо!